Перший всеукраїнський архітектурний конкурс на будівництво нової музичної школи оголосили у Львові. Споруді її на вулиці Личаківській, 105. Територія в 1 гектар межує з пам'ятками архітектури, тому від проєктантів чекають грамотних інноваційних рішень. Я очікую, що архітектори, які будуть проєктувати, задіють так само можливість власне ландшафту, подвір'ї, створення зон під відкритим небом, де також можуть бути музичні класи. Це не було просто наділені випадково кабінети. Середовищні речі, галерейність. Музична школа номер 4, яку перенесуть у нову збудовану, працює на Личаківській, 53. Відвідувати її будуть орієнтовно 600 учнів. Серед побажань організаторів конкурсу – простір для концертів. Виходячи з місця розташування, що це є дуже близько до центру міста, тут має бути сучасний концертний зал, який би передбачав навіть не тільки використання його школою, а й, зокрема, іншими оркестрами, іншими організаціями. Одна школа буде реорганізована і збільшено навіть фактично функціонал, тому що сьогодні для наших мистецьких шкіл є замало тих просторів, де вони мають змогу виступати. Ми, власне, плануємо в наступному році вже розпочати будівництво музичної школи. Це, насправді, є прецедентом для всієї країни. Офіційно конкурс на нову музичну школу оголосять через місяць. Відбуватиметься він у 2 тури. Спочатку проектанти працюватимуть над урбаністикою і плануванням всередині, відтак зосередяться на фасаді.